Ну, а далі про те, як опікується міська влада Дніпра питанням тероборони. На тлі військової загрози з боку Росії міський голова Борис Філатов затіяв будівництво центру опору, яке невідомо, коли почнеться, та тим більше невідомо, коли завершиться. А вартість його чимала – 100 мільйонів гривень. Подробиці в наступному матеріалі. У той час, як Росія стягує війська до українських кордонів, а розвідки західних країн не виключають широкомасштабного російського вторгнення у нашу країну найближчими днями, міська влада Дніпра, зі слів активістів та місцевих громадських діячів, майже нічого не робить для укріплення місцевої територіальної оборони. Територіальна оборона – це все-таки оборона певних населених пунктів. І навіть з моральної точки зору кожна громада, кожний господар міста, села, селища повинен долучатися, агітувати за те, щоб допомагати іменно створенню своєму місцевому батальйону тероборони. У Дніпрі прикра ситуація, до цих пір не виділено ще місце для розташування батальйону, не виділено фінансування, що теж погано. Допомагати тим, хто готовий зі зброєю в руках захищати державу, то повинна не тільки держава через свій бюджет державний, але й місцева влада. В Дніпрі, на превеликий жаль, знову повторюсь, це досить проблемно. Наша мерія на чолі з Філатовим якось це ігнорує. І знаючи історію захисників в кавичках нашого міста Філатова-Корбана, це дуже прикро. Втім, на тлі загрози вторгнення російських військ міський голова Борис Філатов знайшов спосіб по освоєнню 100 мільйонів бюджетних гривень на будівництві такого собі центру опору, про що і повідомив у Фейсбуці. Мы начинаем проектирование современного комплекса обороны и безопасности, где каждый желающий от мала до велика сможет также сам либо с семьей проводить время, совершенствуя себя занятиями военной, военно-спортивной подготовкой под руководством наших вооруженных сил с участием города, но на принципиально новой профессиональной основе. Мы создадим единый центр сопротивления, где будут оперативно и профессионально решаться любые вопросы организации обороны и военно-патриотического воспитания в Днепре. Постройка центра позволит наладить системную работу органов обороны и безопасности Днепра, военных и гражданских властей. Мы выделяем на это богоугодное дело 100 миллионов гривен. Руководить процессом поручено человеку, справившемуся с Новороссией в 2014 и возглавившему штаб по борьбе с эпидемией COVID-19 два года назад, а именно Геннадий Корбан. Надеюсь, что всем вам известны его способности как антикризисного руководителя. Уж кто-кто, а он точно тут Израиль устроит. Нагадаємо, досі Геннадій Корбан асоціювався не стільки з Ізраїлем, скільки з іловайською операцією, яка планувалася у нього в кабінеті та завершилася для українських добровольців котлом та численними втратами. Я сьогодні був на парламентській комісії і відповідав на питання. Все, що мені відомо, я сказав, це те, що почало плануватися 5 августа в кабінеті у замісителя Дніпропетровської ОДА Корбана. Он полностью... Заместитель Коломойского. Заместитель Коломойского, Корбан, да. Он полностью командовал началом этого совещания. И в последующем присоединился еще генерал Хомчак. И там это все планировалось. Я был у Корбана в кабинете минимум 5-6 раз. Последний раз после Иловайска, когда мы с Азовом вышли из Иловайска. Він сказав, що більше ні Азову, ні нам допомагати не буде, знати нас не хоче. Зараз, замість того, щоб миттєво реагувати на виклики сьогодення, облаштовувати бомбосховища, розробляти план та маршрути евакуації городян, а також забезпечити тероборону всім необхідним, мер під виглядом турботи про безпеку дніпрян розпочинає будівництво, яке невідомо, коли почнеться, а тим більше невідомо, коли завершиться. Достеменно відомо лише одно – контроль за освоєнням 100 мільйонів гривень мер довірив своєму старому товаришу з неоднозначною репутацією. Михайло Назаров, Роман Абакян, новини Д1.